Наразі на обліку в обласному центрі зайнятості зареєстровано 12 100 безробітних. На початку карантину їх було близько 15,5 тисяч, тож зараз ситуація покращилася. Найбільше матеріальною допомогою для роботодавців під час карантину скористалися в Івано-Франківську. Далі за кількістю йдуть Калуш, Коломия, Тисмениця та Долина. Документи ми приймали з 14 по 21 грудня. Допомога виплачувалася з 19 грудня по 31 січня 2021 року. Цією послугою скористалися 372 роботодавці юридичні особи, 6603 найманих працівники отримали цю матеріальну допомогу. Розмір, як я вже сказав, не перевищував 8 тисяч гривень. Також під час брифінгу обговорили й питання субсидій. Так, за результатами моніторингу, станом на 1 січня поточного року в області 103 тисячі домогосподарств отримують житлову субсидію. Якщо взяти за 2020 рік, це розмір витрат державного бюджету на виплату субсидій, це майже 1 мільярд гривень складав по нашій області. І 103 тисяч субсидіантів, які отримують субсидії, 98 тисяч отримують субсидію готівкою, тобто перейшли на монетизовану субсидію. Це складає 95% від усіх отримувачів субсидій. Стосовно пенсій, то загалом у цьому році відбудеться 5 етапів підвищення. З 1 березня планується індексація пенсії на 11%. Найбільш таким вагом будуть підвищення мати ті пенсіонери, які мають повний страховий стаж і відповідно мали, як то кажуть, офіційну і таку солідну заробітну плату. Новий 2021 рік ми вже розпочали з масового перерахунку пенсій 65-річним пенсіонерам, які не працюють і мають повний страховий стаж. Мужчини 35 років, а жінки 30 років. Також у січні продовжується доплата у розмірі 500 гривень пенсіонерам віком від 80 років. Ольга Грицьва, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «Раї».